Мої вітання. Ви дивитеся телеканал «Конкурент ТВ» і в ефірі програма «Луцький автобазар». Сьогодні ми знаходимося біля одної з секторів Луцького авторинку і спробуємо знайти найкращий варіант із найпопулярнішої марки Volkswagen. А ви не забувайте вставити вподобайки під цим випуском, писати коментарі, а також підписуватись на соціальні мережі телеканалу «Конкурент ТВ». Ну що ж, далеко ми не пішли і одразу знайшли першого представника цієї марки. Це Volkswagen Polo в універсалі, об'єм двигуна 1,6 літра, бензин. Він є на автоматі 2008 року випуску. 7300 продавець за неї просить. Також продавець вказав пробіг 199 тисяч кілометрів. Ну що ж, ходімо шукати далі. Зараз ми ще щось знайдемо в цьому ряду. Я сподіваюся, Volkswagen, вони є дуже і дуже популярні. О, ще один Volkswagen. І в нас знову Volkswagen Golf 2008 року випуску. Продавець зазначає, що уся автівочка в рідній фарбі. Об'єм двигуна 1,4 літра. За неї продавець просить 6150 доларів. Ваш Golf, так? І жінок то. От, що вам розказати про цей прекрасний автомобіль? Це... Він синій. Так, він в оригінальній весь фарбі, просто. Не два рази перефарбований, в заводській оригінальній фарбі. Без корозії, дуже прекрасна машина, мені подобається. Заводська прослойка. Да. Саме так, нас, ну, колеги дуже просто креативні. Стоїмо, якраз тинкуємо зараз його. В загальному машина непогана, але можна краще, то кажуть. Хотілося б. Так. Зробили BMW, було б лучше, а так хочеться Volkswagen. А що всередині? Всередині сидушки, руль. А цікавого? Цікавого, що всередині? Цікавого? Це універсал. Це саме цікаве. Просто, ну, машина багатогранна, можна розказати багато чого. Тобто, все залежить, що вас цікавить. А от підігрів сидінь, зараз холодно, на зиму якраз підігрів сидінь. Це шкідливо. Це шкідливо, розумієте? Хлопцям це дуже шкідливо. Ви з холода переходите, сідаєте в тепле і потім до Андрія Андрійовича їду. Я можу номер дати. Ще один Volkswagen Golf, але вже набагато новіший, 2015 року випуску. Об'єм двигуна 2,0 літра, дизель. Ззовні ми бачимо, що авто має передні парктроніки і задні парктроніки, я бачила, має. Так, загалом авто тоноване, можна його одразу брати і нічого в нього не вкладати. За цю автівку продавець просить 13 500 доларів. Я сіла всерединку, обговоримо дизайн керма. Кермо гарне, бачимо, немає ніяких затертостей, тобто воно доглянуте, за автівкою доглядали. Тим більше 15-й рік, гадаю, на ній їздили небагато і все одно продавець доглядав. Сидіння, вони є комбіновані, шкіра, тканина, також є двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, екранчик, тобто авто, воно більш сучасне, зрозуміло, навіть по року. Ззаду також сидіння комбіновані, є підлокітник для пасажирів, який опускається, можна там двох посадити, а якщо його загнути, то й трьох. Volkswagen Bora в універсалі, об'єм двигуна 1,6 літра бензин 2002 року випуску. За цю автівку продавець просить 4800 доларів. І зараз подивимось, що в ній є всередині. Перше, на що я звернула увагу, коли сідала, це пороги. Пороги тут, вони зроблені так, щоб вони не затиралися, можна поставити ногу. Бачимо, кермо в хорошому стані. Ця автівка на ручній коробці передач, є мультимедіа, сидіння. Вони є тканиняні, стеля білесенька. Є контраст, чорні сидіння, білесенька стеля.
Volkswagen Tauran чорного кольору 2013 року випуску. Він на автоматі. Об'єм двигуна 2,0 літра дизель. За цю автівку продавець просить 12 500 доларів. Volkswagen Golf також в універсалі красивого шоколадного кольору 2012 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра дизель. Продавець вказав пробіг 260 тисяч кілометрів. За цю автівку він просить 8 500 доларів. Volkswagen Tauran 2009 року випуску. Бачимо, авто тут трішки довго стоїть, але все ж воно в гарному стані. Продавець вказав об'єм двигуна 1,4 літри бензин. Пробіг 192 тисячі кілометрів. Продавець за неї просить 7 800 доларів. Джип Volkswagen Tiguan 2012 року випуску. Продавець вказав пробіг 90 миль. Тобто робимо висновок, що ймовірно ця автівка пригнана з Америки. Продавець також зазначив, що вона не фарбована. За неї він просить 12 300 доларів. Ось ми знайшли Volkswagen CC в седані 2012 року випуску. Об'єм двигуна 2,0 літра бензин. Пробіг продавець вказав 180 тисяч кілометрів. Також він вказав, що є сертифікат, коробка та двигун в ідеалі. Можете самі прийти і перевірити. За неї продавець просить 10 500 доларів. Однак пропонує торг. Volkswagen e-Golf електричний 2014 року випуску. Пробіг 139 тисяч кілометрів. Потужність двигуна продавець вказав 24 кВт. За цю автівку він просить 11 400 доларів. І що ж, оглянемо, що є ззовні. На жаль, бачу, парктроніків немає, однак дзеркала під'їжджають до автівки. Ззовні я можу побачити, що всередині є екран, великий достатньо, і двохзонний клімат-контроль. Автівка на автоматі і достатньо непоганий дизайн керма. А в сидіння вони є двох кольорів, комбінований чорний та білий, але вони тканинні. Також ми на базарі знайшли бюджетний Volkswagen, це є Polo 2005 року випуску. Продавець пригнав її з Німеччини. Об'єм двигуна тут 1,2 літра бензин, вона є достатньо економна. В рідній фарбі і пробіг 238 тисяч кілометрів. Є кондиціонер, електрокапот та три ключі, аж три. Продавець вказав ціну 4400 доларів, а також пропонує торг. Volkswagen Caddy такого гарного асфальтного кольору. 2011 року випуску, модельний 2012. Об'єм двигуна 1,6 літра дизель. Потужність 75 кВт або 105 кінських сил. Пробіг 226 кілометрів. Продавець вказав, що тут є комплектація гарна. І зараз ми поглянемо.
Що ж, бачимо, тут є кондиціонер, є мультимедіа, кермо воно є незатертим, також сидіння є достатньо доглянуті, вони є тканиняні і сірі, якраз під зовнішній колір. Ззаду також є достатньо багато місця. Я сказала би, що це авто підійде ідеально як і для сімей з дітками, так і для тих, хто, наприклад, займається якоюсь власною справою і має потребу щось, наприклад, таке більш габаритне перевозити. Однак найбільше мені тут сподобалося – це зовнішній колір. Він реально не такий, як у всіх. Тож, я вважаю, за таку ціну, а ціна у нас 11 250 доларів, можна приходити і брати. Ну що ж, я можу сказати точно, що ми знайшли достойних представників марки Volkswagen і від найдорожчих до найдешевших, від найекономніших і найбільших об'ємів двигунів. Тож, приїжджайте на Луцький автобазар і обирайте свого залізного коня. З вами була програма «Луцький автобазар». Підписуйтесь на наш YouTube-канал та інші соціальні мережі, аби бути в курсі головного. До нових зустрічей!